Їм не потрібно пояснювати, які види зброї існують, як стріляють і який мають радіус ураження. Ці діти знають про сучасну артилерію не гірше за військових, причому не з екранів телевізорів, а з власного досвіду. Про дітей-переселенців, які на Сумщині намагаються стати своїми. Далі наш наступний сюжет. Ми їхали, я тут в соціальні сіті заходжу, там у мене друзі, і от я смотрю на вулицю возле друга снаряд розорваний. Там земля і земля. Артем та Андрій Куницький приїхали із Ірмена Луганської області з бабусею. Батьки залишилися там. Самоліти літали, ми сиділи возле підвалу, тому що було страшно. Ми вийшли з ним, ну, як чуть приутішилось, ми вийшли, ну, підійшли к ванні і хотіли пообливатися водою. Ну, от. Тільки я набираю воду, і тут, як зграда, 4 чи 5 вистрілів. Даніїл на прізвище Запорожець, з Донецька. Йому теж довелося зазнати жаху від артилерії. Страшно було, коли сидиш вдома, і тут ночі починається дом ходуном, вікна трясуться. Вибігаємо на вулицю, а там двері трясуться. Так страшно було. Зато, коли в погребі сиділи, кілька ночей там спали, щось смішно було. Чому? Істерика. Оно і страшно, і смішно одновременно, що отак от жив-жив, і в погребі отак от життя взяла і оборвалося. Тепер обживаються в Сумах, у Центрі соціально-психологічної реабілітації. Вихователі кажуть, що у хлопчаків були майже однакові розлади. Безсоння, підвищена тривожність, відсутність апетиту і безкінечні спогади про те, як руйнувалося їхнє життя у прямому смислі. Зараз от вони вже починають думати про те, що вони хочуть. Вот только недавно, а поначалу это было очень сложно. Они ничего не хотели. Допомагають однолітки та захоплення. Минуло кілька місяців і дітей не впізнати. Даніїл нині місцева зірка, ведучий усіх святкових концертів і заходів. Близнюки ж пішли стопами братів Шелестюків. Причому здобули медалі не лише на рівні міста та області, а вийшли на всеукраїнські змагання. Хороші хлопці прийшли, себе проявили. Я думаю, буде результат. Загалом на сьогодні Сумщина прийняла 13 тисяч 617 осіб із буремного українського сходу. Лишень за останній тиждень приїхали понад півтисячі переселенців. І це лише ті, які зареєструвалися. Марина Фільченко, Сергій Лазаренко. На часі новини.